Останні два тижні на українських заправках, зокрема й на Запоріжжі, довжелезні черги. Ціни кусаються до 100 гривень за літр. І це попри те, що два місяці тому уряд ввів їхнє регулювання. Та водії все одно вистоюють у черзі по кілька годин. Я газом заправляюся. Я й на бензині машина, але поки на газу, бо з бензином взагалі проблеми. Таке время сьогодні, так що треба терпіти і не возбухати, як воно бачите взаді. Без очереди і лізе. Вроді він лучший всіх. Такі ми всі однакові сьогодні. Дождемося перемоги, будемо, тоді буде все нормально. Наразі газ вартує 34 гривні 35 копійок за літр. Його заправляють зараз без талонів, а от дизель та бензин продають з ними для водіїв на спецавтівках. Уряд дійшов висновку, що встановлена гранична ціна на паливо не має сенсу, адже контролювати та наказувати мародерів зараз нікому. Тому Кабмін ухвалив рішення про дерегуляцію. Наразі граничні показники 52 та 58 гривень на бензин та дизпаливо. Трейдери вважають, що ринок повинен працювати у ліберальній площині. Навіть не дивлячись на руйнацію нафтоприробної галузі України та введення регулювання було помилкою уряду. Але що робити зі спекулятивними цінами? Дійсно, я вважаю, що ця рекомендована ціна 52-58 доларів, вона завищена, оскільки ми не можемо орієнтуватись на європейські ціни. Це невірно, оскільки у нас скасований акциз. А акциз становить в ціні податків 50% і вище, в той час, як цей акциз у всіх європейських країнах присутній. Тому у нас ціни не можуть бути порівняні з європейськими. Вони мають залишатися, я вважаю, не більше, ніж 45 гривень на сьогодні. Да? І якщо це якщо об'єктивно дивитися і з урахуванням того, що акцизів у нас немає, що скасований податок на додану вартість з 20% до 7%, але у зв'язку з дефіцитом пального і в зв'язку з тим, що держава на сьогодні не може жорстко наказувати тих, хто спекулює пальним, то ми бачимо і спекуляції, ми бачимо такі завищені ціни. Глава Мінекономіки Юлія Свириденко підкреслила, що з боку держави призупинено цінове регулювання, щоб оператори змогли наситити ринок необхідним ресурсом. Таке рішення дозволить знизити черги на АЗС та у найближчі тижні відновить баланс на ринку. Якщо оператори порушать домовленості та зловживатимуть, проти них будуть запроваджувати санкції. Нам потрібно думати зараз над нормалізацією постачання, щоб якомога більше можливостей з якомога різних країн дати можливість всім, хто має можливість навіть маленьким підприємствам нам на 1-2 бензовоза завозити паливо з мінімумом податків і зробити все, щоб воно у нас було. У кожного громадянина України, який побачив дефіцит протягом останніх тижнів, є певний страх і є певне переживання того, що бензину завтра не буде. Бензин і дизель буде. І ситуація буде кращою щодня. Все більше і більше заправок кожного дня будуть відкриватись і продавати паливо. Тому я прошу всіх громадян України зберігати спокій, для того, щоб ми спокійно могли наситити всі заправки паливом, створити відповідний запас і бути більш захищеними від таких ворожих дій. Втім, нерегульований ринок нафтопродуктів в умовах війни та дефіциту палива має ризики. Ціна піднімається і в європейських країнах. От я був в Болгарії, в Румунії, ціна піднімається. І те, що уряд у нас зробив такий прайс-кем, це правильно, але з іншого боку, це не стимулює, закупівлю трейдерами палива в більших обсягах, тому що вони не можуть, це буде на збутковому рівні. Фахівці прогнозують складну ситуацію на ринку палива до завершення війни. Та наразі потрібно запровадити механізми антимонопольного законодавства і закону, що захищає права споживачів. А от чи витримає економіка високі ціни на паливо – це питання залишається відкритим.